знайшов після стерилізації, який він маленький. І кицюні. Ложимо, там у нас тепла підлога після операції, всіх ми кладемо. Розпочати власну справу дружина ветерана мріяла давно. Олександра розповідає, відкладали для цього гроші та придбали приміщення. Ми брали участь в гранді від нашого міста і отримали 50 тисяч гривень. На ці кошти ми купили обладнання, придбали. Ну і далі працюємо. Зараз ми також приймали участь і отримали грант ще один, але це від держави. 500 тисяч гривень, які отримають, планують вкласти у придбання нового обладнання. Це збільшить можливості клініки, говорить Олександра. На ці кошти ми плануємо придбати ультразвукове обладнання, апарат ультразвукової діагностики і біохімічний гематологічний аналізатор. На базі клініки проходять стажування студенти Національного аграрного університету. Шестикурсник Антон – майбутній ветеринар. Говорить, це гарна можливість на практиці застосовувати знання. Коли ти починаєш практикувати, то це взагалі різні знання. Ти розумієш багато нового і розумієш, що деякі теоретичні моменти вони взагалі не працюють при лікуванні з тваринами. Проєкт від міськради, завдяки якому родині Ігора та Олександри вдалося отримати 50 тисяч гривень, реалізували в Центрі підтримки ветеранів війни у 2021 році. Це дуже гарна суттєва допомога, яка дає можливість фінансово запуститись і спробувати власні сили. І якщо все виходить в цьому бізнесі, то вони тільки розвиваються, вони сплачують податки, вони наповнюють таким чином бюджет, вони працевлаштовують інших і створюють робочі місця. У період повномасштабної війни програми для підтримки бізнес-ідей ветеранів та їх родин також діють, говорить Вероніка Гнатюк. Є ветерани, які вже повернулись, є ветерани, які по якимось причинам не були призвані, тобто, можливо, за станом здоров'я, але продовжують працювати у сфері, в яку вони обрали. І тому будь-який ветеран, який має бажання, він може прийняти участь, якщо це прописано в грантових умовах, в конкурсах, і виграти потенційно гроші на започаткування, продовження своєї власної справи. Фахівці Центру підтримки ветеранів допомагають учасникам бойових дій знайти програму, а також подати свою кандидатуру на участь у ній. Державні програми, місцеві – це обласні і міські, всі інші програми, які міжнародні. Ми вивчаємо, моніторимо, і наша задача – довести до наших отримувачів послуг, що є, весь цей веєр можливостей. І той, хто бажає, ми більш конкретно, більш детально пояснюємо, як це зробити, чи є можливість, чи є у нього, підходить ця особа під цю програму. Гроші на відкриття і розвиток власних справ для ветеранів в міський бюджет будуть закладені і на 2024 рік, говорить Віктор Майсеєв. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.